Вітаю! На годиннику 13:30 ви дивитесь новини на Суспільному. У студії для вас працює ведуча Валерія Ковальчук. У Хмельницькому станом на 9 ранку виявлено хворих на COVID-19 немає. Про це Суспільному розповів начальник управління охорони здоров'я Хмельницької міської ради Борис Ткач. За його словами, в інфекційній лікарні перебуває 71 пацієнт. З них двоє з підозрою на COVID-19. Це житель обласного центру, а також із Теофіпольського району. 20 хворих з діагнозом пневмонія, 31 з діагнозом грип, решта – інші інфекційні захворювання. 11 пацієнтів інфекційної лікарні одужали і вчора були виписані додому. Нагадую, за результатами лабораторних аналізів у 3 осіб підозру на коронавірус учора зняли. Центр громадського здоров'я України станом на 10 ранку фіксує в Україні 156 лабораторно підтверджених випадків COVID-19, з яких 5 летальні, один пацієнт одужав та вже виписаний з лікарні. За минулу добу зафіксовано 43 нових випадків. Дослідження проводилися вірусологічною референс-лабораторією Центру громадського здоров'я України, а також обласними лабораторіями. Станом на ранок 26 березня 2020 року до центру надійшло 183 повідомлення про підозру на COVID-19. Всього за початку 2020 року надійшло 1124 повідомлення про підозру на COVID-19. Нагадую, 25 березня уряд запровадив режим надзвичайної ситуації на всій території України на 30 днів до 24 квітня 2020 року. З 1 квітня на водоймах Хмельниччини рибалити заборонено. Про це Суспільному розповів начальник управління Державного агентства рибного господарства у Хмельницькій області Андрій Полудняк. З метою забезпечення охорони та збереження в належному стані середовища існування, перебування, шляхів міграції живих водних біоресурсів управлінням 16 березня 2020 року видано наказ номер 26 ОД про встановлення весняно-літньої заборони на лов риби інших водних біоресурсів у господарських водних об'єктах Хмельницької області. Андрій Полудняк додає, строки заборони вилову риби відрізняються залежно від водойм. Так, у всіх водосховищах з 1 квітня по 9 червня, у річках та їх кореневих водах з 1 квітня по 19 травня, і в придаткових системах водойм – це протоки, герла, стариці, меліоративні канали, розливи водойм, які тимчасово заповнюються водою в період пісняної повені з 1 квітня по 29 червня. Також з 1 квітня по 30 червня встановлена заборона на вилов раків в період їх виношування ними ікри та їхньої першої линьки. Як зазначає Андрій Полудняк, управлінням Держрибагентства у Хмельницькій області визначено місця, у яких вилов водних біоресурсів буде дозволений. Управлінням визначено 13 місць, де любительське рибальство дозволено з берега однією поплавковою або донною удочкою з одним гачком. З цими місцями можна ознайомитись на інтерактивній карті, яка розміщена на сайті управління, або на офіційній сторінці Facebook управління. Там повністю все позначено – місця, координати, щоб рибалки-любителі не заблукали. Зараз на екрані ви бачите місця, де вилов під час нересту буде дозволений. Але нагадую, рибалити можна буде лише з вудкою з одним гачком. У Хмельницькому тимчасово заборонили користуватися дитячими та спортивними майданчиками на період запровадженого карантину. Про це Суспільному розповів заступник Хмельницького міського голови Андрій Бондаренко. За його словами, контроль за дотриманням правил здійснюватиме поліція. Є заборона знаходитися на дитячих і спортивних майданчиках. Це контролює поліція разом з муніципальною вартою, з патрульною поліцією, з національною поліцією. Будуть створені такі підрозділи для патрулювання, які будуть слідкувати за тим, щоб всі трималися правил карантину, дотримання карантину. Відповідно, люди, які не будуть дотримуватися правил, будуть штрафуватися. Андрій Бондаренко додає, гуляти з дітьми на вулиці не забороняється. Варто лише дотримуватися правил запобігання розповсюдження інфекції.
Нагадаємо рекомендації Міністерства охорони здоров'я України щодо того, як вберегтися від коронавірусу. Тримати дистанцію і не торкатися обличчя руками. Не слід контактувати з людьми, котрі мають симптоми захворювання. Оптимальна дистанція до співрозмовника має бути не менше як 1,5 метри. Регулярно і ретельно мити руки з милом упродовж 30 секунд. Обробляти руки антисептиком, який має вмістити понад 60% спирту. При підвищеній температурі та появі кашлю слід зателефонувати сімейному лікарю. А якщо недавно були в країні, де поширюється коронавірус, викликати швидку. Наразі це усі новини на цю годину. Побачимось о 17:00.